Прибирають залишки побитого скла та відірваний з даху шифер. Лілія Кисельова – жителька села Веселянка. Каже, й досі не може оговтатись після ворожого обстрілу. Ввечері 28 квітня окупанти завдали ракетних ударів по населеному пункту. Отут я була, я помила посуду, думаю, зараз буду це. На суду маю кислячок вилісувати, і думаю, буду витирати зараз посуду. І отуди, отак, до угла, туди, до мойки стала. І вона як. Там дарахнула, а муж на дворі ж був. Я так упала, я просто упала, і потім я почала повзти по склянках, оце мені плохо, то я почала повзти по склянки, оце я навіть не чувствувала їх. Лілія каже, внаслідок вибухів, які сталися буквально в неї на городі, не лише пошкодило будинок, а й вщент зруйнувало теплицю та господарчі споруди. Це дві ракети. Теплиця взагалі все. Згоріла. Ще одна вирва на городі Олександра. Чоловік каже, в момент обстрілу був з родиною вдома. Ми ще краще сидіти, дивитися телевізор. Коли бахнуло раз, потім через минуту ще раз. Ми не поняли, тому що підкривалося все. Ну, всі стекла повилітали, кришу побило. Олександр каже, їм з родиною пощастило і вони не зазнали ушкоджень. А от город та тільки висаджену розсаду знищено. А це були помідори в нас, розсада. А тут солоси осталися. Ну, це ми десь весною посадили, закривали, поки, щоб вона прогрівалася, підростала. Нині ж місцева влада фіксує наслідки ворожого обстрілу, аби надати жителям Веселянки будівельні матеріали, говорить завідувач адміністративно-господарчої частини Новоолександрівської сільради Ігор Мороз. Повністю проінспектували 25 будівель. На даний час сформований список на будівельні матеріали, які Новоолександрівська сільська рада надасть людям, для того, щоб вони могли відремонтувати свої помешкання. І ще в нас залишилося 5 будинків. За словами Ігоря Мороза, внаслідок обстрілу дістали травм двоє місцевих жителів. Їм надали необхідну медичну допомогу. Анастасія Потапенко, Суспільне, новини Запоріжжя.